Веселіться, Господи, і радуйтеся, праведні. Блаженні, яким прощено беззаконня, яких гріхи закрито. Душі їх у блаженстві перебуватимуть. До Тимотея другого послання святого апостола Павла читання. Сину Тимотею, знай, що за останніх днів настануть скрутні часи, бо люди будуть самолюбні, грошолюбні, зарозумілі, горді, наклепники непокірні батькам, невдячні та безбожні, без любові, непримирливі, осудливі, розбещені, жорстокі, недобролюбні, зрадники нахабні, бундючні, більше розкошолюбні, ніж боголюбні. Вони мають бо вигляд побожності, сили ж її зреклися. Таких цурайся, бо то з таких походять ті, що влазять у доми і зводять легкодушних жінок, обтяжених гріхами, які дають себе вести різними похотями, навчаються ніби весь час, але ніколи не можуть дійти до розуміння правди, як Яні та Ямврі противилися були Мойсеєві, так ці противляться правді, люди зіпсованого розуму та не випробувані у вірі, але вони не матимуть успіху, бо їхнє безумство всім стане явним, як воно було з безумством тих. Алілуя.